НАТО планує розширити військову підтримку України. Принаймні, це обіцяє новопризначений головнокомандувач Об'єднаними збройними силами Альянсу в Європі Тодд Уолтерс. Напередодні у Брюсселі засідав військовий комітет НАТО. В рамках засідання очільник комітету Стюарт Піч провів зустріч тепер вже з екс-головою штабу Збройних сил України Віктором Муженком, якого президент Володимир Зеленський звільнив 21 травня. За словами Стюарта Піча, під час цієї зустрічі Альянс підтвердив свої плани і надалі підтримувати Україну в оборонній сфері. Перш за все, хочу наголосити, що взаємодія і партнерство з Україною довгострокові. Ми вражені кількістю та якістю реформ, які були проведені в українській оборонній сфері, і ми вітаємо прихильність української влади продовжувати цей процес. НАТО, у свою чергу, і надалі координуватиме і підтримуватиме реформування Збройних сил України. Що стосується підтримки України з боку США, то ми будемо продовжувати тісне співробітництво в сфері навчання, яке у нас склалося в останні роки. США збільшили кількість військових тренувань українських збройних сил, і ми плануємо продовжувати цей навчальний режим, що зрештою дозволить Україні краще захищати свою суверенну територію.